підтвердив. Там котел і все пропало. Так, стоп. Не поспішайте вірити таким повідомленням, бо це ніщо інше, як інформаційно-психологічні спецоперації. Як їх розпізнавати та як на них реагувати, аби не піддатися паніці і зберегти свою психіку? Слухай у проєкті Олени Вострової «ІПСО» на Радіо Київ 98 FM. Друзі, всім привіт! Мене звати Олена Вострова, це проєкт «ІПСО». І сьогодні у нас в гостях Ярослав Романчук, український та білоруський економіст, президент Міжнародного інституту свободи. Пане Ярославе, вітаю, слава Україні! Олена, вітаю, слава Україні, героям слава! Ну що ж, пане Ярославе, хочу з вами, як з економістом фаховим, поговорити про виснаження економік Росії і України. Ми прекрасно розуміємо, що від виснаження саме економіки залежить і перебіг війни. Як ви оцінюєте взагалі фактор економіки в ході війни? Наскільки це вагомий фактор? Він першочерговий, чи він другочерговий, чи він на якому місці? Після людського капіталу це, безумовно, фактор номер один. Я кажу ЗСУ, потім людський капітал, це підтримка суспільства, це якість уряду, там воля людей, а після цього, безумовно, є економіка. Але коли ми кажемо, там, що перше чергове, що там не таке, це як з людиною. Що важливіше? Серце, ноги, голова, або будь-які інші органи. Так, мізки. Мізки без легень не можуть працювати, без серця не можуть працювати. І це як, тому тут треба в комплексі розглядати. Як український борщ, який компонент українського борща є найважливіший? Буряк. Буряк, ну, але без інших компонентів також не може зробити якісний продукт. Так і тут. Обороноспроможність, взагалі конкурентоспроможність країни – це елементи, з яких складаються. І насамперед людський капітал, і якість інституцій, і якість там принцип верховенства права, і свобода, також інфраструктура. Із цих складається також обороноспроможність країни. ЗСУ, вони не працюють і не боронять нашу країну там в вакуумі. Вони полягають на матеріальне забезпечення, на військову відтворчість будь-яких інших речей, на імпорт, на організацію всього. І виснаження – це коли ці елементи є там затори в будь-яких ланцюжках від виробництва товарів і послуг критично важливих для фронту. Це може бути озброєння, це може бути там літаки, це може бути будь-яка техніка, котра потрібна для наших героїв на фронті. Але це може бути також затори, це затори на фінансових потіках. Це може бути, наприклад, низька якість діалогу з нашими партнерами, щоб вони дали нам, як в Рамштані, наприклад, фінансовим таким озброєння. Це може бути дуже низькоякісний діалог з нашим суспільством і підприємниками, щоб вони зробили інвестиції під час війни. Це багато складників. Але коли ми кажемо там виснаження нашої економіки, виснаження російської економіки, до війни російська економіка – це 2 трильйони, 1,8 трильйонів доларів, наша економіка – це 200 мільярдів доларів була. Російська економіка – це там 2% світу, наша 0,16% світу. Це в скільки разів вони? В 10 разів російська економіка більша, тим більше ми можемо порівняти, це наше, треба правди бачити очі правди, тому що в нас взагалі було менше економічної свободи, ніж формально для підприємництва, тим більше для такого фаворитизму, чим в Росії. Росія зробила багато кроків наперед, вона мала такий дуже потужний період економічного зростання, подвоєння ВВП. Це було перше там 2001-2008 рік. Вони подвоїли ВВП. І це Путін, він побачив, що він тоді готувався до експансії, тому що він мав плани імперської своєї агресії, захопу і завладнення Україною. І він робив так. Треба зробити матеріально-технічне забезпечення, треба зробити фінанси. Вони зробили це через фонди, частинка котрих ми зараз Захід заарештував, і ми в 24-му році почали використовувати те заморожені фонди.
Вони ж зробили виробництво, вони зробили ланцюжки і паралізували Західну Європу, взагалі Європейський Союз, через кліматичну політику, через енергетичну політику. Тому коли б, наприклад, Німеччина не пролобіювала закриття атомної енергетики у себе, коли б вона не використовувала свій потужний потенціал для лобіювання і цієї зеленої всієї енергетики, і примушення до закриття вугілля, до розвиття стосунків з Україною, то ситуація була б інша. І Путін він такий, це як Саурон. Він робить багато речей, щоб зробити орків, але цих орків теж треба зробити, щоб воно було озброєння, щоб були все. А потім, щоб було ще параліч волі. І для паралічу волі, для дискредитації використовується інформаційне ІПСО, інформаційна війна, котрий Путін проводить і в Сполучених Штатах, і в Америці, і в Європі. Навіть у нас в країні, пам'ятаєте, навіть після 2014 року працювали будь-які там криниці інформації абсолютно чітко на ворога. І ми нічого з цим не зробили, і це теж частина волі. Виснаження не тільки може бути матеріальне, тому що в 2024 році нам... Дуже дякую нашим партнерам, вони дали нам більше за 41 мільярд доларів, і це 3 роки поспіль вони це роблять. Але коли ми кажемо про волю, пам'ятаєте, 22-й рік, я в Києві, ви також в Києві, і це дух українців, там 99% просто був, ну це цуд був такий, дивно. Тепер після 3 років війни ми бачимо, що цього і єдності такої немає вже. Є там будь-які люди за те, щоб там і територію можна було там заступити, може там перемовини які робити, тому що немає цього, і це про виснаження психологічне, виснаження моральне, виснаження. І це одно, коли ми в Міжнародному інституті свободи підводили підсумки 24-го року, основна тенденція – це радикальне зниження якості діалогу поміж бізнес-суспільством і урядом, а також поміж суспільством і урядом. Багатьох пропонов, наприклад, по податках, по підприємницькому там дерегуляції, по приватизації, по іншим речам, по мобілізації, наприклад. Були експертне суспільство робило свої пропонови. Але уряд це нас не тичить, це не наше. Це жахливо, насправді, те, що ви перерахували і відбувається. І це просто кажемо, коли не було б такої експертизи у нашій країні. Але це є. Це люди працюють, є суперпотужні професійні, фахові юристи, економісти, там, консультанти, вони працюють, вони свої бізнеси мають, дуже потужні. І вони кажуть уряду, дивіться, треба це робити, тому що коли ви кажете, ми от, як з початку року, вони хочуть підняти податки. До чого це допровадить до податки? Коли у вас ще є там жирок, як кажуть, це окей. А коли ви не так не маєте коштів на закупівлю компонентів продукції, не маєте коштів на зарплатню, не маєте коштів на податки, а у вас є ще більш податки. Яке у вас рішення? Або йти в шеру економіку, це 50% нашої економіки, або взагалі поїхати до Польщі, до Болгарії, до Румунії, і там релокація в іншу країну. Релокація бізнесу, капіталу, і замість цього, щоб ви думаєте, ми більш на 100 мільярдів гривень отримаємо, ми будемо мінус мати 150-200 мільярдів доларів. Я ж підлічив, що у нас регуляторне завантаження в економіці 17% ВВП. 17%. Це 30-31 мільярд доларів. Навіщо ця регуляція? Кого вона від кого боронить? Які ризики ми маємо хеджити, керувати якими ризиками? І це просто чиновники, це вони по інерції роблять, не думаючи о тим, взагалі, навіщо це потрібно. І я пам'ятаю, початок війни широкомасштабної, коли навіть наш головний марксист Гетманцев казав, що нам треба зменшити на там, регуляторне навантаження, треба спрощити податки, тому що це війна. Після півроку він скаже, ну все, повертаємо все. А що, війна закінчилась? Да, і коли, я пам'ятаю, 24-й рік, коли там в липні була проблема з фінансуванням державних видатків, тому що МВФ, будь-які інші експерти сказали, що 24-м роком війна скончиться, або гаряча фаза війни в середині року, і все.
Який аналіз був, хто це робив. І це і є дефіцит суб'єктності і низька якість діалогу допроводить до цього, що бізнес або виснажується, або заходить з країни. Знову, і потім наші партнери кажуть, ну добре, ми вам даємо 41,5 мільярдів доларів, а навіщо ви роздаєте кожному по 1000 гривень? А навіщо робите національний кешбек? А навіщо ви робите це і роздаєте гроші в 100 індустріальних парків? Яка користь, скільки там грошей прибутку вони заробили? І це одно за одно тягнеться, тому що треба зробити довіру. А довіра, коли ми з вами там робимо бізнес, і я там кажу, Олена, дайте, будь ласка, в мене там $1 мільйон, це такий проєкт. І ви як кредитор, як інвестор кажете, ну добре, я дам $1 мільйон, а я свою людину поставлю, щоб він був моніторів, допомагав, там, може слово, може консультацію. Тому що це довіряє, провіряє, моніториться. А ми цього не робимо. Дайте нам гроші і все, дайте нам кошти і все. Ні, ну це так не працює. Це не працює. І тому тут, безумовно, треба тиснути нашого ворога, треба робити санкції не кропелькові такі, вони з такими дірами, що можна було би там слона туди продати в цю Росію. Найгірше, це за 3 роки нацистська Росія через свої потужні міста, як Петербург, як Росія, як Москва, вони не відчули війни. Для них це вони, ну добре, дрони літають, але це там будь-яка там, і бандити стріляють, і дрони літають, це в одній категорії. Тому що треба з нашими партнерами взагалі радикально інший якісний діалог провадити, щоб донести нашу точку зору, а також зробити рекомендації, як загальмувати такою поведінкою Росії. Пане Ярославе, питання. Ви бачите динаміку виснаження як української економіки, так і російської економіки. Якщо порівняти цю динаміку, що ви можете сказати? Хто виснажується швидше? Тільки лічби. Наша економіка 21 рік – це $200 мільярдів, 24 рік ми маємо 185, ми ще не маємо навіть рівня 21 року. Російська економіка 2021 рік – трильйон 700 мільярдів доларів, тепер вона 2 трильйони 300 мільярдів. Це з точки зору цього економічного зростання, економічного розміру видатків і взагалі держави, економіки, російська економіка зросла в порівнянні з 2021 роком. Потім порівнюємо державний бюджет. Державний бюджет 2021 року, органи державного управління все українське. Це 82-3 мільярди доларів, так? В Росії це було 650 мільярдів доларів. 82, 650. 24 рік. Російська видатки державного бюджету всіх і федеральний рівень, і місцевий, і все фонди. Вони витрачили 820 мільярдів доларів. Наші видатки 118-120 мільярдів. 120 мільярдів. А у них 820. Ні, ну вони ж більші за територію, у них та і потреби більше, ніж у нас. Ну потреба, дивись, потреба це коли держава, уряд шанує людей, вона там для людини, права людини. Для Путіна це орки. Коли наша військова або уряд каже, наше досягнення, що ми 700-800 тисяч орків зліквідували або вивели з строю. Чи Путіна то взагалі інтересує? Ні. Винища 1-2 мільйони в топку, тому що для них це м'ясо. Це взагалі це розходне disposable. Це те, що наші західні партнери і в Україні багато хто не може ніяк зрозуміти. Це для них, коли там 20-25 мільйонів рашистів живуть в бідності, це там навіть прибиральня, треба там йти на морозі 30 градусів на вулиці. Так? Ну це таке життя у них. І тому для них, коли ми кажемо виснаження, це коли уряд дбає о бідність, дбає о соціальний захист, дбає о освіту, і також це окей. А для Рашки це навіть коли буде 5 мільйонів мінус, ну і добре, 5 мільйонів це для Путіна, котрий є людиною
абсолютно неадекватною до стандартів західної цивілізації, це абсолютний ворог. Коли ми зрозуміємо, що це Саурон, це сатана, це зло, і з злом не можна будь-які провадити розмови. Епізмент – це умиротворення. Яке може бути умиротворення з сатаною, з Гітлером? 41-2 рік. Хто б тоді подумав о тим, що треба розмовляти з Гітлером? А ми 3 роки скончили, і слово «капітуляція Росії» взагалі ніхто не каже ні в Рамштайні, ні в Америці, ні в Європі, тому що кажуть, ну треба домовлятися. Переговори. Постійно чуємо перемовини. В чим? Коли ми кажемо, що виснаження, так, воно йде, тому що кошти постачання імпорту, кошти там ремонту, будь-яких інших обладнання. Це просто безумовно значно гірше, ніж було там в 21-20 роках. Але є Турція, є Китай, є Індія, є країни БРІКС, є схематоз. Схематоз навіть, я чув навіть, що схематоз 24-го року, він до цього використовувався через країни там Азії. А останньо країни Балтії почали знов фігурувати в цим світі. Балтії фігурувати. А це дуже дивно, тому що навпаки балтійці завжди розуміли, що відбувається. Треба розуміти, що Балтія – це уряд одного, парламент одного, суспільство одного. Але там шахраїв також не бракує. Коли там будь-яка російська, будь-яка інша людина, котра хоче заробити, таких багато, каже, а я можу там прокладку зареєструвати, і все. Мафія, вона була, працювала і працює. Я пам'ятаю, як була така розмова, як трапляють там білоруські або російські, насамперед білоруські сигарети, тютюневі вироби в Європу. І там, там нічого, це Лукашенко робить. Це Лукашенко виробляє тютюневі вироби. Як у нас також в Україні виробляють вироби нелегальної тютюневої фабрики. Але хто там постачає, продає? Тому що це вже територія інших країн, це Балтійські країни, Європейського зв'язку. І треба розуміти, що коли ми читаємо доповіді там будь-яких там KPMG, інших організацій, котрі моніторять ці потоки, ми бачимо, що мафія, вона працює. І це Путін, це не тільки уряд, це не тільки ФСБ, це також мафійні структури, котрі працюють, а я нагадаю, що шера економіка світу 40% сусвітнього ВВП. І Путін дає можливість заробити цим мафіозам. Мафія знову давним-давно співпрацює. От я бачила статтю про те, що економіка є ахілесовою п'ятою Путіна, і що російська економіка вже перебуває в глибокій кризі. І таких меседжів в медіа зустрічається багато. Наступний меседж – немає реального розуміння реального стану економіки, тому що Путін приховує всі свої дані. Ми не можемо це проаналізувати. То яким є насправді на сьогоднішній день реальний стан російської економіки? І чи дійсно вона там в якійсь кризі, чи навпаки вона ще зможе довго фінансувати війну? А є такий термін «шапкозакидательство». Коли ми кажемо, нема ворога, треба його знищити, він не існує. Тому коли це одно, коли ми раз кажемо там на рівні гасел, на рівні там хатніх таких розмов. Коли ми кажемо на аналіз цього, що існує, так, безумовно, Путін приховує інформацію, тому щоб не бути, щоб не стати часткою цих санкцій, не підпасти під санкції. І первинні і вторичні санкції. Це окей. І тому ми можемо розпочатися, чи там економіка Росії зросла на 3,8%, або це 3,5%, це не має значення. Має значення це, що вона зросла. 23-й рік. Ми побачимо дані Міжнародний валютний фонд, Всесвітній банк, консалтингова організація, OECD. Ми бачимо ріст російської економіки 3,6%. Який це кризис? Яке це виснаження? Тобто, коли ми маємо навпаки, 3,6%. Це так, безумовно, це воєнна економіка, це йде на відтворчість озброєння, це на підтримку цих орків, і це окей, але це стимулювання також внутрішнього попиту, це і йде, це також в тих лічбах, і це не може відразу, це буде виснаження там протягом 5-10 років. Але коли ми кажемо, Путін там піде на перемовини, тому що немає грошей, коштів ввести війну, це не так. І тому треба розуміти, що це переховування статистики, це не для того, щоб казати, що там дно.
Тому які можуть бути чинники, які показують, що немає такої кризи? Це споживання електроенергії, споживання води, споживання комунальних послуг, роздрібна торгівля. Бачимо кошти, видатки хатніх господарств на будь-які товари. Ми можемо підлічити. Маємо ту статистику протягом 10-15 років, і потім дивимося на 23-24 роки. І там немає падіння цього індикатору. Тому, коли ми кажемо, є виснаження економіки, так, може будь-які там є дефекти, які закриваються або фінансуванням з бюджету, або додатковою грошовою емісією. Чи є інфляція? Безумовно. Бо вона більше, ніж 9%? Так. Але пам'ятаємо, що Росія, знову, коли Путін дбав, і Путіна була демократія, і люди голосували за це, щоб не було інфляції, це одно. А це диктатура. І коли Путін скаже, я казав, щоб інфляція була 10%, навіть коли 50% буде, куди ці люди підуть, до якого арбітра, до якого судді, до якого депутата, щоб він сказав, ні, Путін хлусить, це брехня. Пане Ярославе, ми зараз продовжимо аналізувати і українську економіку, і російську економіку. Друзі, нагадаю, ми спілкуємося з Ярославом Романчуком. Він український і білоруський економіст, президент Міжнародного інституту свободи. Зараз у нас новини, а потім ми повернемося до нашої розмови. Найцікавіше попереду. Залишайтеся з нами. Слухай Київ. 98. Новини Києва. Мої вітання. 12:30 за Києвом. У студії Наталка Сопіт. Далі новини коротко. Фронт вже за пару кілометрів від Покровська. Інтенсивність обстрілів зростає щодня, повідомив голова МВА Сергій Добряк. За його словами, росіяни використовують повністю усю номенклатуру, яка у них є, для того, щоб завдати ударів по місту, околицях і по селах, які біля міста. До речі, в ньому вже немає ні світла, ані води, ані тепла. Та попри це у місті залишається близько 7 тисяч людей, дітей немає. Сили ППО збили 33 російських безпілотники, з 72 ще 34 БПЛА локаційно втрачені. Зафіксовано 5 влучань у прифронтовому районі на півночі Чернігівщини. 1 людину поранено. На Київщині уражений БПЛА упав на багатоповерхівку, пошкоджено будівлю та 2 десятки автівок. А у Києві в Солом'янському районі уламками дрона пошкоджено житловий будинок, побиті 6 автівок, в обох випадках без жертв. До державного бюджету України надійшло 3 мільярди євро від ЄС у межах ініціативи «Ера». Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. За його словами, це перший транш коштів від Євросоюзу, які забезпечені доходами від російських заморожених активів. Україна спрямує цей ресурс на пріоритетні бюджетні видатки. Ну а загалом ініціатива країн G7 «Ера» передбачає спрямування Україні 50 мільярдів доларів. Президент України Володимир Зеленський і президент Італії Серджо Матарелла розпочали зустріч у Римі. Про це повідомили в Офісі президента. Також було опубліковано кадри прибуття Зеленського на зустріч. Нагадаю, Зеленський після участі у 25-му Рамштайні у Німеччині прибув до Риму для низки переговорів і вже відбулася зустріч з прем'єр-міністром Італії Джорджо Мелоні. І насамкінець про те, що у Дії додали фото та відео порушень для штрафів автофіксації. Раніше водії отримували штрафи з камер у Дію з текстовими деталями, порушені час і місце, а тепер додано також фото і відео. Це всі новини на цю мить. Наступний випуск о 13-й. Слухай Київ. Київ. ФМ. Реклама на Київ ФМ. Концерт Рок Симфоні Оркестра у Києві. 14-15 лютого у Палаці Україна. Найкращий подарунок до Дня закоханих.
квитки на сайті rocksymphony.com. Живий звук. Телефон рекламної служби 067 298 22 98. Соціальна реклама. Наближати перемогу можуть не лише артилеристи, які ведуть вогонь по цілях противника, але й топографи й картографи, які передають координати. Звертайся до місцевих рекрутингових центрів. Знайти своє місце у війську. Соціальна реклама. Увага! Це інфа сотка. Кумого свата з ЗСУ підтвердив. Там котел і все пропало. Так, стоп. Не поспішайте вірити таким повідомленням, бо це ніщо інше, як інформаційно-психологічні спецоперації. Як їх розпізнавати та як на них реагувати, аби не піддатися паніці і зберегти свою психіку? Слухай у проєкті Олени Вострової «ІПСО» на Радіо Київ 98 FM. Друзі, повертаємося до нашої розмови з Ярославом Романчуком, українським і білоруським економістом, президентом Міжнародного інституту свободи. Говоримо про виснаження економік України і Росії в цій довготривалій війні. І от, власне, розвінчуємо наратив або міф про те, що російська економіка перебуває в глибокій кризі. Напевно, коли хтось каже про глибоку кризу, мають на увазі саме те бідне населення, яке є в Росії, у яких немає навіть унітазів. Ні, стандарти бідності – це така відносна річ. Наприклад, коли в Росії тепер, там, після до війни було 20 мільйонів бідних, коли з цих 20 мільйонів бідних, там 2 мільйони будуть як пушечне м'ясо, як перегной в нашій землі, для нас це окей, для Путіна це взагалі байдуже. Це ж спосіб мілітаризації населення. Зубожіння зробити їм там, чи зубоження, правильно? Мілітаризація Росії, це для нацистського загарбника Путіна, це так він модус операнді. Він взагалі не думає, що це люди потрібні, кожна людина там потребує поваги. Він використовує всі ресурси для цього, щоб зробити свій там сатаністський план. Захоп України, з ліквідація української незалежності, державності, і він будь-які кошти. Дивіться, 820 мільярдів доларів в органи державного управління використовує. 200 мільярдів доларів на оборону, це на орків, на армію. Потім є багато інших джерел, банки державні, структури державні, мафія державно-приватна також працює, і це під Путіним все. Коли навіть Ілон Маск каже, я найбагатша людина світу, це Путін, а не я. Тому що він розуміє, які потіки він контролює, їх діє, як він заробляє гроші. Але з цими грошима тому що, кажемо, виснаження воно йде, але виснаження, коли там, наприклад, коли у нас був за нас в Україні воювала і армія НАТО, і армія Америки, тоді це було б рівне потенціали, і плюс, коли б, наприклад, Америка і НАТО дали б нам стільки озброєння, як вони дали для Афганістану або для Іраку, це було б окей, ми б там скончили цю війну там рок тому. Але це не факт. Тому що Путін через свої джерела, через своє інформаційне ІПСО застрашив і європейців, і НАТО, і пам'ятаєте, навіть тепер і Трамп каже, і німці, і європейці, і цей Макрон, це червона лінія. Червона лінія, це Трампа треба, Путіна треба боятися, що він там використовує ядерну зброю. Так. ЦРУ спочатку 21-22 рік казав, немає підстав до того, що Путін буде використовувати ядерну зброю. Він боїться. Він трус, він взагалі не coward, він може панти робити, він може там блаф робити, але він не буде це використовувати. Але Америка, і німці, і будь-які інші політиці, і консультанти, котрі є soft power, м'яка сила Кремля,
це наративи розповсюджують. І треба це розуміти, що це просто частина, як кажу, виснаження волі українців і волі Заходу також. країн НАТО і Америки допомагати нам. Пане Ярославе, а що треба зробити, щоб російська економіка нарешті почала виснажуватися швидко, великими темпами? Насамперед треба зробити це, на що немає політичної волі Захід навіть. Що це? Торгово-торговільне ембарго. Взагалі не купляти товар. Пам'ятаєте, як було південна була Африка, коли був апартеїд. Тоді, коли Нельсон Мандела сидів в в'язниці, і тоді було торговільне ембарго. Торговільне ембарго було на Ірак, на Саддама Хусейна. Але тоді, навіть коли було те ембарго з Хусейна, була така ООН-програма нафта в обмін на споживання, споживецькі товари, продовольстві, і вони знову заробляли і з Європою, і з Америкою, і це була потужна корупція. Тому ми можемо, безумовно, тиснути з тими санкціями. Треба найбільше такі ахіллесова п'ята – це фінанси. Це потіки розліків за товари, і це треба бачити, коли Росія буде визнана через Європейський Союз і Америку країною, котра фінансує тероризм, так, це відразу буде радикально інший рівень контролю, моніторингу фінансових потоків. Нам це потрібно. Але виснаження економіки, коли вона така потужна, коли немає одного голосу серед там Китай, Індія, Турція, Америка, Європейський Союз і менше юрисдикцій, це знову це і так буде використовуватися тими країнами для того, щоб заробити. Як будь-яка там Киргизстан. Не було там навіть Польща. Польські експортери не робили експорт до Росії, але в 15 разів більше робили експорт в Киргизстан. Хто там буде моніторувати торговільні потоки від Польщі до Киргизстану? Це просто зникне товар і все. Це очевидні речі, це ж можна дуже легко побачити, і моніторингові групи це бачать. Основне, це ми можемо казати про економіку, можна аналізувати. Навіть я чув, які схематози вони використовують для отримання обладнання для продукції військових товарів. Це фірми, різні фірми в Африці, Азія, вони закупляють для себе, а потім ті російські компанії перекупляють там з 2-3 рази більше. І це просто бізнес, перепродаж цих товарів. Ні, ну ми бачимо ракети, які начинені, вибачте, деталями з Євросоюзу. Та розмова про виснаження російської економіки, це робляться тими, котрі не хочуть відвести нас від основного питання. Нам треба значно більш озброєння, нам значно більш треба воєнної допомоги, тому що одне вирішення цього питання скончення війни, капітуляцію Росії, це дати нам озброєння. І тому, коли Байден не був би такий м'якотілий, як і НАТО, коли каже, не так просто з НАТО, навіть генерали НАТО, будь-які воєнні казали, що НАТО, як можна розшифрувати НАТО? No action, talk only. Немає ніяких дій, тільки балачки. І тому треба це зробити на різних рівнях, сказати, що добре, дивіться, яка економіка Росії, який вона має потенціал, яка економіка України, який вона має потенціал фінансування свого озброєння і всього. І ми можемо радикально треба змінити наші бюджетні пріоритети, тому що це основна річ, яку треба, щоб все розуміли і уряді теж. Не можемо ми допустити, щоб не воєнні видатки в 24 році були більше за воєнні видатки. Невоєнні видатки України 24 рік більше, ніж невоєнні видатки 21 рік. Як це може бути? Це лічби, котрі ми маємо з бюджету, котрі ми маємо з Міжнародного валютного фонду. І знову це значить, що ми 3 роки після початку широкомасштабної такої геноцидної війни не перебудували свій бюджет на економіку воєнного часу. Пане Ярославе, а як Трамп збирається зараз посадити Путіна за стіл перемовин? Тому що ми бачимо його бажання завершити, заморозити цей конфлікт. Для нього це прям принципово і важливо. Але які у нього є інструменти, щоб всадити Путіна за стіл переговорів? Не заморозити, тому що з Трампом це така річ. Треба розуміти його характер, треба розуміти, що він взагалі ще не президент. І Трамп протягом 3-4 років він був більш таким спостерігачем цього, що було. Тепер, які
джерела він має важелі впливу на ситуацію. Насамперше, озброєння. Коли Трамп, що потрібно зробити нам, щоб переконати Трампу стати чітко на нашу сторону, ну так наша сторона. То він, коли там будь-який на низьких прес-конференціях казав, що він там співчує і українцям, тому що це трагедія і також. Та він нещодавно співчував росіянам. Ну він це Такий співчутливий до всіх. Співчутливий. Але він каже, він безумовно, коли б запитати на якому боку, я не маю сумніву, що він на боку країни нас, на боку свободи, на боку демократії, тому що ми повинні з ним працювати як з людиною, яка 4 роки буде визначати оборонну політику не тільки Америки, а також і НАТО. І що ми повинні зробити? Нам треба інше якось діалогу з Трампом, нам знішню політику нашу треба орієнтувати тепер на Трампа. Інше обличчя, інші люди, інші наративи. Треба показати Трампу. Я багато матеріалів написав і для наших друзів в Америці, які мають там доступ до Сенату, Конгресу, їм привів. І нашому уряду також надіслав. Треба конкретні інструменти. Коли Трамп каже «Business, great deal». Що значить за так добра та велика справа разом з Україною? Дивіться, сьогодні використовується там на війну там 3,5% ВВП. Коли гіпотетично Україна не переможе в війні, а рашисти будуть на території України, тоді радикально повеличиться загроза Європейському Союзу і Америці, тоді ви будете використовувати на трильйон 500 мільярдів більше коштів за оборону, на захист своїх границь і своїх інтересів. Це перше, що треба використовувати. Дійсно, Блумберг написав про те, що поразка України обійдеться США набагато дорожче, ніж допомога. Це аргумент. Потім воєнно-промисловий комплекс. Рашисти до війни, вони мали від 10 до 13% світового ринку озброєнь. Це треба зліквідувати. Це 10-13% можемо разом з американцями використовувати український воєнно-промисловий комплекс, щоб він виробляв озброєння значно таніше, значно кошти в Україні значно більше. Потім ще дуже потужний аргумент для Трампа і для американської еліти, які ненавидять китайців. Декитаїзація глобальних ланцюжків цінності. Треба зробити так, щоб не тільки В'єтнам, не тільки Індія, а також і Україна була місцем, куди заходить американський капітал глобальних ланцюжків цінності. Так це безпеку треба, вони ж не будуть сюди заводити свої виробництва, і тому кажемо, дивіться, покривши територію. Mr. President, я б так казав, дивіться, ви даєте нам патріотів, даєте нам озброєння, потім у нас є літій, у нас є рідкоземельні метали, у нас є джерела, у нас є газ, у нас є нафта, у нас є інфраструктура, у нас є безпека, у нас є море, у нас є все для цього, щоб взагалі Америка не працювала з тоталітарним комуністичним Китаєм, а працювала з демократичною, свободною Україною, котра знову буде проводником інтересів України в Європейському Союзі. Це суперділ. І ми потім, коли Трамп зрозуміє, що ми таким чином не тільки бізнес взмацнюємо американський, а також ми робимо американські інтереси в Європі більш потужними. І це знову потрібно також Європейському Союзу, тому що Європейський Союз теж проіграв конкурентну боротьбу з Америкою, з Китаєм, і він тепер в таким бюрократичним паралічі. І коли ми станемо тим каталізатором змін в Європейському Союзі, це знову буде win-win game для всіх. А для європейців, хіба для європейців це прям такий win-win? Вони ж, напевно, не захочуть, щоб тут Америка підсилювалася через Україну. Ні, старі еліти, так. Старі концерни, старі еліти, вони всі у них в порядку, тому що вони там не роблять нічого. Але коли ми кажемо про розвиток, як це може бути в топ-100 найбільш конкурентоспроможних компаній 3 або 4 тільки з Європейського Союзу? Вона, доповідь Летто, доповідь Маріо Драгі, це чорним по білому написано. Ми проіграли не тому, що там людський капітал у нас гірший став, а тому, що у нас бюрократія, тому що у нас 49-50% ВВП кожен рік іде через руки бюрократії.
І це гальмує економіку, коли ми кажемо, ми будемо до Європейського Союзу. У нас 70% державних видатків. Це у нас марксистський соціалізм в країні. Не може країна, в котрій freedom is our religion, свобода наша релігія, використовувати соціалістичну модель планової державної економіки для узмоцнення наших ЗСУ. Це абсурд. Це абсурдно. Є ще дуже важливе питання щодо виснаження Росії, повертаючись. Нафта і газ. Так, це те, що зараз теж обговорюється дуже жваво. Якщо знизити ціну на нафту до 50, то тоді можна там за півроку виснажити економіку Росії, яка, власне, і базується в основному на видобутку і продажі нафти таким країнам, як Індія, Китай. Бюджет Росії зроблений з розліком на ціну на нафту 42. 42? 42. Тоді це, про які 50 більше, говорять? тому що коли кажуть там більше, це буде менше грошей в резервний фонд. Фонд національного розвитку Росії. Це абсолютно маячня, що $50 це буде виснаження Росії. Це нафтові компанії будуть менше заробляти, буде менше маржа, але це бідніше. Це буде прискорення темпів бідності в Росії. Але це не виснаження, це не трагедія Росії. Тому що коли ми подивимося на джерела фінансування російського бюджету, це нафта так, це там може бути 29%, але 30-70% це не нафтові доходи. І тому треба розуміти, що це знову, це отак бензоколонка. Але бензоколонка, вона також продає свої товари і купляє Індія, купляє Турція. Але окремо цього є внутрішній ринок і є багато цих схематозів, які використовуються. Так, це коли б Росія думала, що нам треба, як Китай думає, нам не треба робити там війну з торгівельну, технологічну з Америкою, тому що вони розуміють, що там вони стільки продукують, що ніхто цього не купить. Європейський Союз почав санкції, там тарифи. А для Росії це байдуже, купить там Європа ціні. Вони така бізнес-модель. І вони в своїх програмах, стратегіях, вони не думають про те, як скончити війну, щоб заморозити його. Вони кажуть, нам треба адаптуватися до цих варунків. І тому вони думають про ШОС, вони думають про Ашан, вони думають про це різне політико-геополітичне об'єднання, щоб просувати свої інтереси. Якщо відрізати Китай, от те, що, напевно, хоче Трамп, від'єднати Росію від Китаю, відтягнути, наскільки це взагалі реалістично? Тому що я знаю, деякі експерти говорять про те, що там вже така юанізація економіки відбувається в Росії, і така якби підпорядкованість Китаю, і таке злиття, і Китаю вигідно те, що Росія знаходиться в такому, якби, з такій залежності технологічної, принаймні, від Китаю. Що це неможливо зробити. Китай так домінує, Дальній Схід, там він домінує, але це такі поступові, там на 30-40 років, там взагалі буде тільки Китай, і там потім там і влада буде місцева китайська, потім і сім'я буде там китайська. Тобто експансію повзучу таку Китай робить. Звичайно, експансія. Але тепер, як то можна, коли є інтереси, тим більше це можемо казати на рівні там Пекіну, будь-які там зв'язки з корпораціями з сусвітнього рівня, там як Xiaomi, як Baidu, це різне, котре продукують це глобальні бренди, вони взагалі з Росією працюють але є багато провінційних структур. Там провінція китайська, це там може бути десятки мільйонів людей. І це як будь-яка окрема держава. Тому для них вони працювати будуть працювати, тому що знову хто буде моніторити, хто буде контролювати ці потіки. Навіть, наприклад, є така структура Шанхай-банк, ВТБ Шанхай-банк. Це банк, в котрим там для розвідків поміж Китаєм і Росією. І в цих банках є багато різних рахунків в різних валютах. Не тільки там юані, не тільки рублі, там інші валюти. І там це як така біржа валютна. І там ніхто, ані американські, ані європейські там аудитори туди взагалі не можуть це зрозуміти, тому що це такий клірінг для того, щоб скрити і не бути під вторинними санкціями. І це працює, тому що нам, знову, розмови про те, що буде виснажена будь-які, там, навіть коли Трамп реалізує свою програму drill, там буде більше видобича нафти.
24 рік ми бачимо, що Росія почала там на 18% повеличила продаж газу до Європи. 24 рік. Як це може бути? Це знову питання до європейських партнерів. І ми кажемо, о, там Брюссель, там вони за нас, але газові потіки, нафтові потіки, там будь-які інші потіки – це факт. І навіть коли ми знаходимо там будь-які елементи в ракетах, в дронах з Європи і Америки, свідчить про те, що це схематоз працює. І яка нам різниця, як він там трапляє? Це там є спеціальні прокурори це роблять, там будь-яка воєнна інспекція, але нам потрібно значно радикально побільшити поставки, постачання озброєння. Тому коли не Трамп, а Байден був, він думав, треба там санкції ззаду. Ну, де санкцій? Не було. Тому він допомагав. Він думав, що може бути з цього, що йому там казали його оточення, і там із НАТО з цими червоними лініями в очах, що не треба взагалі там цього робити, тому що Рашка і так здохне там після там рік-два і все. Да, потім вони почали чекати, поки Путін здохне. Зараз так, а зараз будемо чекати, поки Путін здохне, потім будуть чекати, поки та мафія здохне, а мафія ще переживе та державу. Це жахливо, насправді, те, що зараз ми з вами обговорюємо. Тобто, але ми правду кажемо. Виявляється, що єдине, чим ми можемо собі зарадити, і як ми можемо вижити і вистояти в цій війні і перемогти, це стати дійсно озброєними, розбудувати тут військово-промисловий комплекс. Але знову ж таки постає питання людського ресурсу. У нас немає такої кількості людей. Ну, дивіться, на Росії вчетверо більше. Ні, навіть коли на фронті там. Ми маємо в армії там 1 100 000. Ми маємо, наприклад, у нас в 25-60 років чоловіки, вони 11 мільйонів. 6 мільйонів взагалі не шукають праці, ми не знаємо, де 6 мільйонів людей. Це треба взагалі радикально зміняти мобілізаційні правила. Потім ми кажемо, як треба зробити бюджет. На 25-й рік у нас на відтворчість озброєння менш ніж $20 мільярдів. Бюджет цілий 120 мільярдів. Чому такий перекос? Чому у нас 120 мільярдів доларів взагалі державні видатки, а на озброєння тільки 20? Добре питання. І це питання до людей, які планують бюджетну політику. Тому що не треба підтримувати старую взагалі структуру державних видатків на рівні центру країн національного і локального. Треба взагалі змінити цю систему. Тому що у нас одна країна, тут розмови там треба місцеве самоврядування. Це після війни. Після перемоги, тому що це йде війна не за там будь-яку область або за яку територію, там Волинщина або там Галичина, або це. Це війна на виснаження, тому треба концентрація ресурсів, і це буде дуже позитивно сприйнято нашими партнерами. Ну що ж, пане Ярославе, я вам дуже дякую за таку ґрунтовну аналітику. Розібралися, власне, з багатьма питаннями і розвінчали наративи, певні міфи, які існують в нашому інформаційному просторі. Дуже вам дякую за це. Це наш вклад в контрпропаганду і просування правди. Ну, а те, що треба створювати технологічний уряд і найкращі інтелекти країни акумулювати і переводити країну на військові рейки, мені здається, висновок сам собою напрошується. Друзі, ще раз нагадаю, спілкувалися сьогодні з Ярославом Романчуком, українським і білоруським економістом, президентом Міжнародного інституту свободи. Я, Олена Вострова, прощаюся з вами. Почуємося, побачимось. Увага! Це інфа-сотка. Кум мого свата з ЗСУ підтвердив. Там котел і все пропало. Так, стоп. Не поспішайте вірити таким повідомленням, бо це ніщо інше, як інформаційно-психологічні спецоперації. Як їх розпізнавати та як на них реагувати, аби не піддатися паніці і зберегти свою психіку? Слухай у проєкті Олени Вострової